Привіт, друзі! В ефірі дитяча кулінарна програма «Маленькі кухарі». І сьогодні у нас в гостях Аліна, Софія. Привіт! Привіт! Дівчатка, а ви полюбляєте бутерброди? Да. А що ви полюбляєте? З ковбаскою, з сиром. А ти що полюбляєш? З ковбаскою. Ну, я люблю гарячі бутерброди. Я теж гарячий. А ви полюбляєте гарячі бутерброди, так? А давайте ми сьогодні зготуємо бутерброди, але це будуть не просто бутерброди. Для цього нам потрібно багет. Можна взяти від торгової марки рум'янець. А для начинки що нам потрібно, дівчатка? Оливки і огірки. Перець і плавлений сир. А також ще візьмемо зелень. Давайте візьмемо наші багети. Щоб зробити нашу начинку, ми візьмемо сир, дрібно поріжемо зелень, оливки, а також огірки і перець. І це все перемішаємо, і вийде у нас така начинка. Ми вже попередньо виняли із багета м'якушку, а зараз ми ще будемо готувати начинку. Для цього ми візьмемо сир, перчик, огірки і маслини, все поріжемо кубиками і перемішаємо. І будемо фарширувати наші багети, так? Дівчатка, чим ви вдома займаєтесь? Допомагаю мамі. А що ви саме допомагаєте? Які ви страви вдома робите? Я робила своєму татові салат. О, а який салат ти робила? Ну, там були огірки, помідори, цибулька і олія. А ти чим займаєшся? Чим? Які ви страви робите вдома? Котлет. А твій тато любить котлети, так? Так. Да. А в школі чим займаєтесь? Читаємо, пишемо. Угу. У нас майже кожен день контрольний і самостійний. Сьогодні я за українську мову була таке аудіювання. Я отримала 12. Молодець. А який найулюбленіший предмет? Образотворче мистецтво. А твій який улюблений предмет? Математика. Ти любиш рахувати, так? Да? Так. Да. Яке ваше хобі? Чим ви займаєтесь? Я люблю малювати і читати. А читати що ти любиш? Різні казки там. Я читаю своєму братику Ванні казки на ніч. Він завжди засинає. А скільки йому рочків? Йому 2 роки. О, то він маленький. Ти, мабуть, з ним гуляти ходиш, правда? Так. Да. Він завжди любить побавитися. А які ігри ти з ним граєш? Вдома, якщо нема світла, то я його лякаю. Так? Да? Такі вхованки граєте, так? Да? Так. Да. А в тебе також і братик, так? Так. Да. А що ви з ним робите? Граємо. А скільки йому рочків? Йому тільки 10 місяців. О, він маленький, так? Да? Так. Да. Ріжемо теж кубиками. Як вам зручно, дивіться, можна просто полосочками порізати? А можна взяти все разом порізати. Як вам зручно, так ви і ріжте. А чим ти займаєшся у вільний час? Хожу на малювання. На малювання? А ти вже, мабуть, якісь картини малювала, так? Да? Так. Да. А що ти саме малювала? Природу. Що нас далі буде? Можна взяти оливки, так? Так. Да. Так. Ріжемо, як вам завгодно, як ви хочете. Можна і так кубиками порізати. Обережно, щоб пальчики не порізали. Так. Що б ви хотіли отримати на Новий рік? Я хотіла отримати на Новий рік цікаву книжку. А я хотіла отримати, щоб вже забув
щоб був мир в країні. А де будете святкувати Новий рік? Де ви святкуєте завжди Новий рік? Я вдома. В колі сім'ї, так? Так. Да. Угу. Я теж вдома. Мене тато навчив користуватися сірниками. Угу. Чи сама запалюєш газ, так? Так. Ух ти. Всім чай роблю. Давайте перемішаємо нашу начинку. Тепер будемо начиняти наші багети. Давайте, дівчатка. Беремо нашого багета, начиняємо начинку. Перш ніж нарізати багет з кибочками, ми їх положимо в холодильник на 2 години. Такі у нас вийшли гарні бутерброди і зазвичай. А я нагадую, що у створенні програми «Маленькі кухарі» ми дякуємо Рівненському вищому професійному училищу ресторанного сервісу і торгівлі. Давайте готувати десерти. Давайте. А що нам для десерту потрібно, дівчатка? Потрібні млинці та шоколадний сир. Сир і роззі. Давайте зробимо новорічні мішечки з подарунками. Давайте. У нас є просто звичайні млинці і є шоколадні млинці. Давайте зробимо пару таких, Я люблю шоколадний. Давайте я вам поможу. Давай.
Льовно, мені прости. Прости, так. Давай. А я буду купити. Давай. Добре, поміняємося. А які вам це дати? Мені простий. І шоколади. А тобі буде білий млинчик і шоколадною начинкою, правда? Так. Давайте ми зробимо сюрприз і зверху посипемо родзинками. Тобі гарна ідея, давайте. Ось такі у нас вийшли мішечки з подарунками. А я нагадую, що у створенні програми «Маленькі кухарі» ми дякуємо Рівненському вищому професійному училищу ресторанного сервісу і торгівлі. Давайте. Їмо? Ой. Смачно? Угу. Найсмачніше. От тепер будемо їсти десерт. Родзинки попалися. А у вас нема родзинок? Значить, у вас в другому мішечку.